Привіт, я Дмитро, а ви на каналі Orkov.net. Сьогодні в нас буде продовження теми цивільної зброї на війні. І дякую нашому гостю Арсенію за можливість подивитися, як веде себе на війні отакий от Sig Sauer М400, да, наскільки я пам'ятаю. Це буде доволі цікаве відео, тому що, на мою думку, саме хромований нержавіючий ствол – це не зовсім військовий варіант. Протягом відео я спробую пояснити, чому, на мою думку, це не військовий варіант. А потім ми подивимось всередину і зрозуміємо, чи правий, чи не правий. А якщо правий, то наскільки я правий з приводу того, що ми побачимо в стволі і зможемо зрозуміти, військово чи не військово це зброя. Хоча за рік використання, рік, да, наскільки я зрозумів? Майже. Майже рік, в вересні буде, так? Да? Да. За рік використання ніяких проблем, кучність не падає, питань ніяких до гвинтівки немає. З приводу настріла. У нас вже стає традицією на питання настріл відповідь «дохрена». Да? Була така сама відповідь «дохрена» по АК-74. Отже, що в розумінні, в вашому розумінні «дохрена»? Кілька тисяч, більше двох. Більше 200%, да? Може 3. Ну, давайте так, 2,5, да, будемо вважати. Мабуть. Ну, може більше, може. Що це за набої були? Різні. 3G, 55, 62 гривень, 3G, HPBT-шки, 69, 77 гривень, військові набої гвинтіпи М855, М193, 55-ки, фронтіри, ну там все, що завгодно. Все, що потрапило по те, що було, да, те, що було, те й. Тобто, не можна сказати, там більше це цивільні патрони або більше це військові патрони? Більше цивільних. Тому що... З військових патронів це що? Це переважно звичайний гвинтів, М855, так. Да? 855. Тобто ні бронебойні, ні зажигательні, нічого ця гвинтівка. Була можливість трасуючими, але я від цього свідомо відмовився. Я не бачив потреби цього. Я, наскільки розумію, це, в принципі, незважаючи на те, що якась є державою видана зброя, це от основна зброя, так? Ну, у мене основна зараз це АК-74, основна, але вже... Ну, використовується як основна, от саме... Ну, вона за мною числиться, по факту я її не використовую. Ну, я саме це і маю на увазі. Тобто, це основна зброя. Да. Що, знову ж таки, відео буде коротким, максимально стислим і, напевно, теж буде перестрибувати з теми на тему, тому що, як і з варіантом відео по Спрінгфілду, час піджимає. Тобто зараз основне, подивимось всередину, тому що основне питання, на яке я хочу для себе відповісти, а я дійсно ще чи не дивився всередину цієї зброї, що зі стволом, на цих 2,5-3 тисячі пострілів, що саме з нержавіючим стволом, це, як на мене, для мене це найбільше питання по цій гвинтівці, тому що загалом, щось казати погано про цю зброю неможливо, тому що це гарно зроблено, вона дуже приємна на дотик, всі зазори, які мають бути максимально рівними. Це потрібно взяти цю зброю до рук, щоб зрозуміти, що ти проводиш рукою, і все, що має співпадати, все, що має бути соосним на цій зброї, воно все соосно, воно все співпадає. Це не тільки гарно зроблена зброя, вона ще і тактильно приємна. От всі ці гострі кути, які є на більш бюджетній зброї, вони тут всі зроблені, вони тут всі залізані, да, можна так сказати. Наскільки, чи використовували ви якусь ще, я маю на увазі, був досвід використання інших арок? Наскільки ця, на вашу думку, тактильно гарна зброя є? Чому саме ЗІГ? На момент купівлі я про нього навіть і не думав. Але коли мені дали в руки саме цю гвинтівку, я побачив, зрозумів,
що це моє. Використання різні бренди, але Вже після того, як з'явилося це? вже після різне використовував, пробував, але от на дотик подобається саме ця. Ну, подобається також Daniel Defense, Colt M5, також вони такі приємні. 16-й ствол, 1,8 твіст, ну, безумовно, напівавтоматично, штатний полум'ягасник. На цій гвинтівці зараз зі змін, ну, напевно, ручка перенесення вогню, пістолет на руків'я і змінений приклад. Він такий самий, як і штатний на Зігл, але іншого кольору. Ну і, безумовно, встановлена антапка туди, де її, в принципі, не можна встановити. Ні, можна. Там це є... якраз заводське місце. Да? Да. Ага, це млок. Вік живі, вік учись. Я навіть не уявляв собі, що туди можна встановити антапку. Я зараз не буду робити цього, але потім швиденько розкручу, подивлюсь, тому що я думав, що це під петлю, під ремінь. Да? Це млок. Окей. Отже, зараз швидко її передивимось, наскільки ви її часто обслуговуєте, тобто перетягуєте всі болти, щоб ми зараз їх перетягнули, зрозуміли, якщо за рік ви цього не робили, то ми будемо... Тільки періодичне обслуговування після настрілу, чистка. І то не відразу після настрілу, а через якийсь час, бо часу, звичайно, немає. Тобто, крім мастила, нічого більше вона не бачить. Ну, оце можливість не обслуговувати її одразу, мається на увазі після кожного настрілу або після кожного умовного дежурства. Да? Ну, да. Це велика перевага нержавіючих стволів. Ну і хромованих також. Зараз ми перевіримо, наскільки все обтягнуто, наскільки все потребує. Ну, гайку не буду чіпати, тому що вона керньонна з заводу, і тут ніяких змін я не бачу. З заводу йде, з магазину йде торцева планка з гніздом під QD-антапку. А чому, навіщо ця? Не використовуєте цю? Зручніше, коли в шоломі з навушниками, зручніше, коли у тебе ремінь від самого кінця цівки до прикладу, зручніше вдягати і знімати себе. І при цьому максимально мати зброю притиснуту до путоноски. Окей. А те, що ремінь потрапляє під руку? Ні, він якраз проходить повз, він не заважає. Тобто палець іде під ремінь, так? Так, він не заважає. Навпаки, якщо підібрати, налаштувати під себе довжину мінімально, то надягаючи ремінь на шию, ти взагалі можеш вивести зброю тільки правою рукою. І впертися повністю в ремінь, навіть без лівої руки ти можеш прицілювати. А при такому використанні ременя перенесення з плеча на плече, наскільки зручно? Якщо доводиться перенести, то звісно, що треба його все ж таки там, зняти з себе. Або перекріпити в одну точку. Угу. Це в нас що стоїть за оптика? Призматичний приціл, п'ятикратний. 1.5, да? Vortex. І на ньому зверху коліматор. Цей прицільний комплекс я встановив тільки нещодавно, на кінці останнього виходу в бойову зону бойових дій. До цього я використовував призму, теж Vortex, але без збільшення, однократну призму. Приціл чудовий, дуже подобається тим, що можна завжди вкинутись і не вмикати нічого. Але проблема в тому, що потенціал гвинтівки дозволяє працювати на більшій відстані, за умовні 100 метрів. Але на такій відстані, вже без збільшення, ти, в принципі, ти не бачиш нормально ціль. Тому було прийнято рішення сюди встановити фіксовану призму, а на близькій дистанції, якщо десь там щось трапиться, коліматор для близьких дистанцій. З тих зовнішніх болтів кріплень, да, з болтів та гаєк, що можна перевірити, тут виключно два болти на цівці. І, як на мене, це дуже непоганий варіант кріплення у Зігзаура для цівки, тому що ці два болти, вони не просто її стягують, цівку, на гайки. Там на гайки ще є такі виборки, направляючі, умовно кажучи, в які входять ці болти, і вони максимально її центрують і фіксують на цівку на гайки. Ну і
Як хто бачив ZIG вживу, то він знає, що тут є ще дві отакі направляючі на цівці, які заходять на апер і теж центрують цівку на апері. Той, хто дивиться уважно, може зрозуміти, що прицільних механічних немає на гвинтівці. Незважаючи на те, що теоретично для військової зброї оцей варіант з механікою він має бути для того, щоб, зважаючи на можливість пошкодження оптики, мати можливість вести прицільний вогонь. Я вже не на одній гвинтівці бачу, що механіки немає. Наскільки я зрозумів. Механіка була, але після того, я її взагалі не використовував, після того, як після дуже багатьох поїздок в не дуже звичних умовах, тобто гвинтівка десь там б'ється, торкається і прицілом там і машини, і бронемашини. Тобто, покажучи, що умови експлуатації не дуже такі бережливі, була певна здогадка, що може десь там присів, збився, щось таке. І коли ти приїжджаєш і починаєш навалювати по мішені, ти розумієш, що в тебе все ок, і тобі думаєш, а наші механіка, бо і так все працює. А з цим прицільним комплексом, який зараз, просто ця призма, вона має стояти якнайближче до ока. Відповідно, що місця для цілика, в принципі, там немає. Його можна або ставити по 45, або взагалі не ставити. Все рівно цей варіант, що вона може чіплятися за мить. Ти сідаєш в машину, ти засовуєш гвинтівку між дверима і ногою та сидінням, місця дуже мало, все обмежено, все б'ється. Тобто і все, що десь там виступає, воно все чіпляється. Це незручно. Я як людина, яка більш теоретична до цього всього відноситься і живе все ж таки більш в металі та, мається на увазі в зброї, як в механізмі, дивлюсь, наскільки все це гарно або погано зроблено і на результати експлуатації, а відносно самої стрільби я все ж таки більш в теорії до цього ставлюся. Тому мені все ж таки здається, що механіка має бути, але досвід реальний каже, що її можна уникнути, можна не переобтяжувати зброю механікою. Оце саме реальний досвід, який говорить про те, що можна уникнути встановлення сюди механічних пристроїв. Отака от правда, реалія війни. Теоретично механіку встановлювати потрібно, на практиці її немає. Зараз давайте подивимось. Перевіримо пружини, загальний стан апера-ловера і перейдемо до найцікавішого, до ствола. Стандартний буфер. Важкий не встановлювали, тому що потреби в цьому не відчували. Поки не було. Скоро буде. Бо є вже інший ствол. Пружина в адекватному стані. Буфер, мовно кажучи, як новий. Тобто я навіть... Там все в заводі. Я навіть не бачу слідів на умовні 2,5-3 тисячі настрілу. На буфері навіть немає слідів від затворної групи. Всі кнопки керування у нас амбідекстерні, тобто лівша-правша. Запобіжник з правого боку класично коротший, ніж з лівого боку. Кнопка, зняття з... Все заводське, все як було з заводу. Пружина. Кнопки зняття з затримки в нормальному стані. Обидві пружини скидання магазину дійсно як нові. Подивимось на ОСМ. Наскільки я пам'ятаю, ОСМ одностейджевий і виробник заявляє, що тут зусилля 2-2,5, наскільки я пам'ятаю, 2-2,5 кг. За моєю практикою і наскільки
Ну, це 100% звичайний мілспековський спуск. Тут 100% більше 3, може навіть 3600. Одностейджовий, гарний, але ну, точно не 2-2,5 кг, як заявляє виробник. 3,5 не менше. Жорсткий спуск. Стосовно одностейджовий або двохстейджовий спуск, ну тут це, як кажуть, справа смаку. Мені подобається і то, і сказати, що щось краще, що щось гірше, що щось чомусь можна або потрібно віддати перевагу, я не можу, це вже діло смаку. Мені такий спуск подобається. Все чисто, все в ідеальному стані. Компресором продавайте? Ні, взагалі? Заливаємо стилом, серветками, бурштинними паличками, серветками. Ну, подивіться. Оце зброя перфекціоніста. Вичистити так ОСМ бурштинними паличками. І це все одно займає набагато менше часу і приємніше, ніж чистити АК. Ну, тут не може не погодитися. Так, давайте подивимось по шахті магазину. До речі, а чи є на Зігу ота проблема з магазинами, зарядженими 30 набоями? Не було. У мене всі заряджені по 30-кам, всі. Магазин у мене Махбул Ген 2, Ген 3, MFT посилені. Можемо подивитися, перевірити? Показати? 30. Ну, да, з собою у мене тільки Махбули. Ну, 30. Да, 30, тільки Махбули. Можна? Що мається на увазі? Це проблема 30-го патрону саме от в такому стані. Коли гвинтівка не зведена, то у переважній більшості гвинтівок потрібно його підбивати магазин, тому що він впирається у затворну групу. Підбивати треба, так. Але немає проблеми там з недосилами чи з двома патронами. Патронами такого немає. Але якщо 30, так, все ж таки треба його дотиснути. Саме це проблема. Ну, я от так, щоб її потрібно було підбивати, я не скажу. Ну, треба пам'ятати, що треба його саме до щелчка. Ну, так, безумовно. Скажімо так, давайте я резюмую для свою думку. Підбивати не потрібно. Такої проблеми у Зігу немає. Тобто він легко входить. Отакого робити не потрібно. Шахта магазину, шахта приймача магазина, вона абсолютно в нормальному стані. Зуб тримача в нормальному стані. Я не знаю, наскільки буде видно, не видно. Зношеність ствольної кнопки, те, що називається ствольної затримки, все в нормальному стані. Я б навіть сказав, для умовних 3000 в гарному стані. Ну і, безумовно, ОСМ. Якби щось було, то я би вам сказав, ніяких проблем по курку і взагалі по ОСМ я не бачу. Проблем або результату річного використання та 2,5-3 тисяч набоїв на пружинах я теж не відчуваю. Пружини в гарному стані. Є невеликий люфт на вісях ОСМ, але зважаючи на те, що зброя використовується, як кажуть, в сніг і в пургу, да, ну, все штатно, їх би треба все ж таки замінити, але це вже на розсуд власника. Все в нормальному, в дуже нормальному стані. Так. Апер. Багато чого по аперу я не зможу показати, тому що камера просто не покаже
стан алюмінію всередині. Наскільки я пам'ятаю, це стандартно 70-75. Геометрично весь апер рівний. Дуже багато по соосності всіх запчастин апера, затворної групи, ловера, буфера говорить саме вироботка по аперу всередині. Ну, тут можна сказати, що все, якщо не ідеально, то максимально близько до ідеалу зроблено. По тій виробці, я зараз подивлюсь ще по самій затворній групі, але по тій вироботка на апері, вона зовсім мінімальна. Можна сказати, що от тільки в місці того пазу, куди входить копірний штифт, є невеличка натертості білого кольору. Але це зовсім класно, все класно. Затворна група. Затворна група у Зіга не нумерована. Якихось позначень про те, чим вона дефектувалась, теж по затвору я не бачу. Будемо вважати, що Зіг погано не зробить, незважаючи на відсутність цих написів. Кернення по газовому ключу нормальне, стандартно, так як це має бути. Я не знаю, наскільки камера передасть оцей гарний звук руху затворної групи в апері. Зважаючи на те, що затворна група абсолютно зараз суха і не змащена, відсутність звуку терця не за рахунок масла, а за рахунок самого покриття затворної групи та максимально якісної геометрії апера та затворної групи. Як регулярно розбираєте, чистите сам затвор? Після якогось капітального настоїлу, там пострілів 200-300. Ви маєте затвор, да, чистите? Так, я все розбираю. Так, найцікавіше. Кільця в нормальному стані. Навіть на 3000 тут не має бути ще ніяких проблем. Отже, затвор. Зовсім трохи не чищений, може в пострілів 200-300 не чищений затвор. От саме оця. Я його там прямо останнього разу не ідеально очищав, не ідеально. Але саме отакий стан затвору дозволяє нам подивитися, наскільки він геометрично правильно входить в затворну групу. Саме по цій гвинтівці, саме по цьому зігу проривів газу всередину затворної групи не має бути. Це я бачу з того, наскільки він натертий і де починається осад. Тобто затвор не провалюється в затворну групу, і саме через це прориву газів не має бути. Що вам хочу сказати? Приємно і навіть в якості клікбейтності відео не цікаво дивитися на гарну зброю. Тобто не напишеш на самому початку в назві відео «Смотрите, какое говно». Ні. Все добре, затвор в чудовому стані, на 3000 можна сказати точно, що ще раз, це одне з моїх найулюбленіших слів відносно арки – це соосність. Тому що через те, що енергію, яку відбирає
ця газова трубка, вона не така, як у Калашникова, тобто імпульс, який передається на затвор, він не такий великий, як у Калашникова, тобто будь-які несоосності, будь-які зайві тертя, вони відбиваються потім на роботі, загалом відбиваються на роботі гвинтівки. Тобто, якщо, наприклад, в цьому вузлі 2-3% відібрали від енергії, в цьому, якщо щось десь треться, якщо щось десь несоосно, а потім починаються проблеми загалом по гвинтівці, по її роботі. Ні, от у Зіга соосність затвора і муфти бойових упорів така, яка має бути. Ніяких зайвих сколів, затертостей по затвору я не бачу, проблем тут не має бути взагалі ніяких. Проблеми пружини реально як нові. Зараз швидко подивимось викидач. Тут все так, як має бути в нормальній гвинтівці у відповідального виробника. Візуально муфта бойових упорів, відповідно, якщо немає пошкоджень на затворі, то тут їх теж не може бути. Все тут в нормальному, якісно зроблено, все тут в порядку, ніяких питань тут немає. Так, щоб не затримувати, швидко переходимо до найцікавішого. Бароскоп. Зараз саме цікавий особисто для мене етап. Це ми подивимося, що всередині у Зіга на нержавіючому стволі при умовних 3000 настрілів. Що я маю на увазі? Чому це самий цікавий момент? Тому що теоретично нержавійка – це класно. Класно через те, що їй не потрібно, вона не така вибаглива до чищення. Тобто ви можете настріляти, поставити, почистити через день, через 2, через 3, через тиждень, і ніяких проблем зі стволом, тобто ржаветь он не буде, як хромом обсипатися не буде. От це її перевага. Правильно я розумію? Саме з цим ви стикнулися під час використання. Це перевірено і взимку, з холода в тепло, з конденсатом, з усім, з подоловозом, не жодних проблем. Але виникає питання, чому не роблять всю стрілецьку індивідуальну зброю з нержавіючими стволами? По-перше, це маркетингово дорожче, це важче в обробці через в'язкість нержавійки, а відповідно теж дорожче. І є ще одне, це фінансовий бік питання. І є ще декілька моментів, які пов'язані саме з експлуатаційними характеристиками нержавіючих стволів. Через те, що нержавійка більш в'язка, то при великому настрілі і при інтенсивній стрільбі вона втрачає контур поля. Потім падає швидкість, потім падає кучність цієї зброї. Дорожнеча в обробці, дорожнеча в принципі матеріалу. При інтенсивному і великому настрілі вона, як м'який матеріал, вона все ж таки втрачає свою геометрію значно більше, ніж звичайний чорний карбонітрований, азотований або хромований ствол. Зараз ми це і подивимось. Я ще військову зброю з нержавіючого ствола не дивився. Так, перше, що бачимо, це корону. Ідеальний стан. Стан корони ідеальний. Просто ідеальний. Все, тоді підемо подивитися одразу ствол. І будемо відпускати нашого гостя. Так. Зараз перевіримо. Фіксуємо дзеркало. Так, на початку проблем з геометрією я не бачу. Нержавейка є нержавейка. Все чисто,
Все гарно. Пошкоджень теж не бачу. Є, от наскільки я бачу, невеличкі продольні риски від інструменту, який цей ствол формував, так би мовити, але жодних інших питань я не бачу. Це невеличкі пошкодження механічні, ну, напевно, під час виробництва. Так, зараз подивимось газовий отвір. Так, залишки там мастило. Щось десь є проскочив газовий отвір, напевно. Подивимось його на зворотньому шляху. Слухайте, на огляд ствола, напевно, зараз ми дійдемо до пульного входу, і можна буде сказати, що це буде найкоротший огляд ствола, тому що тут дивитися нема чого. Я ще раз скажу, найнудніше пульний вход. Все, тут будемо зараз відпускати, тому що це найнудніший, найнецікавіший огляд. Патронник в нормальному стані, проблем з екстракцією гільзи тут бути немає. Немає проблем з екстракцією. Все. Найшвидше, найкоротший, найнецікавіший огляд ствола. Ще раз. Пульний вход, геометрія абсолютно ідеальна. Ну, тобто, як мінімум на 3000 настрілу можна сказати, що гвинтівка відчуває себе так, ніби, умовно кажучи, вона вчора вилізла зі своєї коробки. Ну, безумовно, деякі невеличкі результати стрільби по полям ми з вами бачимо. Отут. От на початку пульного входу. Отут. Отут. І деяка механічна кількість пошкоджень є по полям вздовж ствола. Але загальний стан і загальний діагноз. От. Обмінення чіпляється за поля. Чим, до речі, мідь знімаєте? Как бы піна і щей. Угу. Ну, в принципі, все. Зараз я тільки знайду вхід в газову камеру, мені цікаво. Ну, отут ми бачимо нержавійку. Вона трошки, от те, що я хотів подивитися, трошки потягнута. Зовсім трошки. От тут дійсно видно, що це нержавійка. Все. Більше цікавого тут немає нічого. Резюмуючи по Зігзауру М400 в якості військової зброї. При настрілі 2,5-3 тисячі, все потім поставлю назад, при настрілі 2,5-3 тисячі ця зброя відчуває себе умовно кажучи, як нова. Вона не тільки дарує задоволення при роботі власнику, а подивившись всередину, ми з вами розуміємо, що вона ще не дає приводів для хвилювання своєму власнику. Якщо буде можливість, давайте почекаємо, коли ви настріляєте 5+, і потім подивимося всередину вашої зброї. Сподіваюся, що це саме. І ще один невеликий момент, наскільки я розумію, ви придбали собі
короткий апер. Adams Arms. Поршневий апер. До цього зігу. І тепер все це буде виглядати отаким чином також. Підкажіть, будь ласка, навіщо, маючи такий гарний ствол і такий гарний апер, як нержавіючий Zig-Zauer, навіщо потрібно було купувати ще додатковий апер? Специфіка останніх півроку бойових показує, що по моїй військовій спеціальності мені вистачає, в принципі, от дуже бажано Щось зовсім важко. мати коротку зброю, короткоствольну зброю. Короткоствольний. Так, так. Ну, компактність, легкість, легко машину забігти, з машини вискочити, перебігти. На дистанції там, порядка 100 метрів короткого ствола цілком вистачає, особливо по балістиці. А з-за того, що у нас на ринку, в принципі, пропозиції дуже обмежені, була така пропозиція. І також зважив на те, що якщо все ж таки буду використовувати сам квадрапер, то з цим апером, який є поршневим, трішки менше газу буде потрапляти в ствольну коробку, відповідно, трішечки вона буде чистішою, ніж на звичайній DI-системі. Але тут механіка стоїть. Я ж її переставив на цей приціл, у мене стояв, до нещодавно стояв якраз на апері Zig-Zauer. Я маю на увазі, що сюди Да. механіку встановили. Так, бо це в мене зараз буде як основний ствол, а це основний. Ну, як ви бачите, деяка несуосність між апером Adams Arms і ловером Zig, вона все ж таки є. Він дещо важко стикується. Ніяких зайвих звуків по затворній групі я не чую, і проблем з використанням, ну не те, що не має бути, їх не буде. Але, ще раз, деяка різниця в геометрії апера і ловера, вона все ж таки є. Ще не стріляла, наскільки я зрозумів? Ну, і Це виглядає дуже гарно. Отже, отака от комбінована зброя. Zig-Zauer М400 з нержавіючим стволом, стан якого дуже гарний після настрілів 3000 патронів. Та абсолютно новий, яка довжина? 11? 11,5. Та отакий додатковий апер Adams Arms поршневий, 11,5. Дякую вам за можливість на все це подивитися. Бажаю вам тільки здоров'я і удачі. Це дуже гарна зброя. Мені сподобалось. Я ще раз кажу, огляд був трохи скомканий через те, що часу взагалі мало. Ще раз дякуємо Арсенію, відпускаємо його. Підписуйтесь на канал, ставте ваші питання. Якщо я щось пропустив, коментуйте, я спробую відповісти. Якщо я щось не побачив, вибачайте, тому що час дуже обмежений був. Дякую вам, дякую Арсенію.